Ще 3 тижні тому шестирічний Василько був життєрадісною дитиною. Хлопчик обожнював читати вірші, співати, грати з друзями в футбол та їздити на велосипеді. Все ж остання поїздка на двоколісному стала для нього фатальною. Тепер 26 липня упав із велосипеда, за мною прийшли дівчата, кажуть, ваш Василько дуже сильно упав. Я підійшла, він вже встав із велосипеда, але після того він каже, мені дуже паморочиться в голові, і я бачу 2 братики. Так, 2 дні я дивилася за ним, що він щось храмле, а потім вже я побачила, що він ледве голову тримає тяжко, і ми пішли Мукачеву. З ознаками неврологічних вад Василька шпиталізували до Закарпатської ОДЛ. Звідти його направили на обстеження МРТ. Медики виявили у головному мозку хлопчика пухлину розміром з яйце, яку, очевидно, спровокувала гематома після падіння. Після цього на хворого чекала виснажлива поїздка до столичних лікарів, які футболили сім'ю з одної клініки в іншу. Сіли на поїзд і пішли з дитиною у Київ. Ми пішли у клініку цю Спіженко, приватна клініка. Дуже зраділи, коли почули, що в них є гама-ніж, що не треба робити трепанацію черепа дитині. І там нас прийняли, але нам відмовили, тому що це дуже небезпечно для життя дитини. І нам дали направлення в нейрохірургію. Вони посовітувалися і теж нам відмовили. Що нейрохірургія нас відправила в онко. Вони сказали, що вони не будуть робити цю операцію, тому що дитина може залишитися на операційному столі. Допомогти дитині наважилися в Угорщині. У Дебрецинській клініці беруться за лікування. Все ж коштує воно там дуже дорого. Тільки обстеження та консультації у закордонних лікарів протягом 1 дня коштували родині 1280 євро. Перший курс хіміотерапії вартує 5000 євро. Спільними зусиллями кількох сіл Іршавщини цю суму назбирали. Багато сіл відгукнулося на наше прохання по збору коштів. Наприклад, наше село Арданово зібрало 31 тисячу гривень, село Дунковиця зібрало 6545 гривень і 10 євро, село Мідяниця зібрало 5200 гривень. Багато добрих людей з Заріччя, багато відгукнулося, 30 тисяч зібрали на лікування нашого хлопчика. Та цих коштів замало. Курсів хіміотерапії по 5 тисяч євро має бути близько 35. Батькам у короткі терміни зібрати таку суму самостійно нереально, тому вони просять допомогти у порятунку сина. Одна надія у родини – на Бога і на людей, через яких Господь допомагає. Ми дуже всім гарно дякуємо за те, що відгукуються на наш крик допомогою різною, навіть молитвою, то дуже велике діло. До поїздки на лікування у Дебрецин Василько із мамою протягом тижня жив у монастирі у Заболотному, адже дуже просився до Бога. Він каже, мені снився Ісус, який казав мені, що треба мені водичку свячену пити. До того ж, були відомі випадки, коли у Георгіївському монастирі біля Боянської ікони онкохворі зцілювалися. То самі перші чудеса перед цією іконою – це було якраз і зцілення онкологічного хлопчика від хвороби. Його мати привела, практично принесла до храму, безнадійного виписали додому помирати. Коло цієї ікони пройшло його чудо зцілення. Цей факт зафіксовано у Акафісті. Родина Василька просить у всіх допомоги, хто як може – молитвою, психологічною підтримкою, матеріальною допомогою. Гаяти часу із лікуванням не можна, адже шестирічному хлопчику стає дедалі гірше. Реквізити для допомоги ви бачите на екрані.